Показую, дівчата, двосторонні дубльонки. Ми їх отримали в 3 кольорах. Бежевий колір, колір моко та чорний колір. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Дивіться, хутрочко, яке гарне, м'ягесеньке, виглядає як натуральне. І тканинка дубляж також дуже м'ягесенька. Дивіться, який гарний, акуратний сіка комірець, гарний глибокий капюшон, оздоблений хутричком. Хутро виглядає як натуральне. Рукавчик можна підігнути, я його підігнула. Кишеньки має оздоблені тканинкою з екошкіри, так само ось тут. Зад довший, а перед коротший. Це як гарно виглядає з цієї сторони також. Тут тканинка дубляж, а тут еко-хутро. Світленький колір, дивіться, як гарно виглядає. Дуже красивий також колір. І чорний колір, дивіться. Та з іншої сторони, подивіться, як гарно виблискує хутро. Дуже красива модель. Якщо бажаєте замовити, зробіть фото, скидайте у Viber та напишіть на